Минуле – це те, що колись мало місце в твоєму житті. Це яскраві події, дорогоцінний досвід, зустрічі та просто хвилини, коли ти залишаєшся на самоті. Минуле впливає на майбутнє і справа людини зробити так, щоб уроки життя не були марними. Висновки з пройденого шляху, правдива оцінка своїх вчинків – ось ті речі, які гарантують розвиток та самовдосконалення. І тоді подальші роки принесуть вам ще більше знань та звершень. Мої вітання, шановні поціновувачі активного відпочинку. Ось і настав той день, на який з нетерпінням чекає кожен мисливець. День подія, день свято. Думаю, вже здогадалися, що сьогодні річ піде про відкриття сезону полювання на пернату дичину. І його ми відсвяткуємо на Сумщині в товариській компанії мисливців. Все розпочнеться сьогодні ввечері, а завтра вранці ми продовжимо. Пам'ятаючи давню приказку, як рік зустрінеш, так його і проведеш. Будемо сподіватися, що ця наша пригода буде цікавою та насиченою яскравими подіями. Тож, ми починаємо. У цей сонячний день ми знаходимось у привітному гостинному місці, в гостях у Василя Васильовича. І, звісно, ми поговорили з єгерем про його власний шлях у світі мисливства та про нашу прийдешню пригоду. Василь Васильович, скажіть, що спонукало вас змінити місце проживання? Я знаю, що ви жили раніше в Сумах, зараз в Нижній Сировиці, зараз живете. І займаєтеся ще улюбленою справою. От цікаво, що саме от вас підбило до такого? Дійсно, я проживав дуже довгий час в місті Суми. Родився там і виріс, але моє хобі, моя любов до тварин спонукала мене знайти таке місце, де б я міг цим займатися, скажімо так, вільно. Тому що місто є місто, воно не передбачає територій, на яких можна зробити вольєри, де можна держати ту чи іншу живність, включає фазанів, павлінів, диких качок, яких ми з нашим колективом, з моїм єгерем Верхньої Сироватки Татаренка Сергієм Миколаєвичем успішно адаптуємо у дику природу за підтримки наших начальства заярного Миколи Олексійовича. Коли я сюди переїхав, я побудував вольєри і вже в більшому обсязі став займатися цими видами тварин. Ну, але я ще знаю, що у вас не просто якби вольєри тварин, але ви ще зайнялися і приютом. І це пов'язано з тими підпалами, які відбуваються взагалі на території України. І вам приносили зайців, яких настало це лихо. І ви їх відготували, привели в належний стан, і вони у вас дуже гарно прижились. І не тільки. Я виростив цих тваринок, вилікував і маю від них потомство. У вольєрах воно живе здорове і, скажімо так, успішно розмножується. Але хочу звернутися до всіх. Люди, підпали – це дуже велике лихо. Воно наносить шкоду всьому живому, що ми маємо. Тому я вас прошу, по-перше, ніж кинуть той сірник чи підпалить ту суху траву, задуматись. А воно потрібно. Може там якесь життя зникне і назавжди. Тому що по весні було знайдено мною біля 13 качиних гнізд, які погоріли. А це не багато, не мало, ну, десятка-два каченят, на яких можна було людям полювати і просто спостерігати їх в природі. Тому це дуже велике лихо. Я вважаю, що, на жаль, наше законодавство, воно не може цьому ніяк запобігти. Тому приходиться отак от звертатися до людей. Просто цього не робіть. Да, і задумайтесь перед тим, щоб щось зробити такого плану. Тому що коли приносять оце отаке зайчення, обгорілі лапки, хвостики, так це те, що вижило, а скільки їх приносять таких, які просто гинуть. Ну, так. Розкажіть мені, будь ласка, історію бусля, який ходить у вас по городі. Гарний, білий, ухожений, але він не втікає. Чому? Це вина теж людська, у нього відстрілена
третя часть крила, тобіш махові пір'я. Має таке суб'єктивне мнення, що ти, якщо не хочеш його з'їсти, навіщо ти по ньому стріляєш? Це вже варварство. Варварство і відноситься до нашої братії мисливців. Чесно скажу, мисливцями я їх назвати не можу, тому що цей птах був покалічений і покинутий на призволяще. А він прийшов по глибокій осені, просто прийшов до мене під двір і зайшов от сам. Його ніхто не ловив, його ніхто. Він просто прийшов і зайшов. Як він знайшов дорогу, це... До добрих людей завжди тварина знайде дорогу. Скажіть, Василь Васильович, де буде проходити наше сьогоднішнє полювання? Полювання буде проходити в Краснопільському районі. Голова охоттовариства там Дем'яненко Олександр Миколаєвич. Користуючись цим моментом, я хочу привітати всіх мисливців з цим святом, побажати ні пуха, ні пера і вдало провести ці вихідні дні. Ну що ж, а ми прямуємо на місце. Дякую. Да. Давайте видвигатися. Минуле та сьогодення – це наші засоби. І тільки майбутнє – це наша мета. Ці великі слова французького філософа Блеза Паскаля спонукають нас рухатись вперед у напрямку мисливського табору. На місці на нас вже чекали наші товариші і по-справжньому святкова атмосфера. Мисливці спілкувалися, налаштовувались та розбивали намети. А Дем'яненко Олександр Миколаєвич, голова президії Ради Краснопільської районної організації УТМР, разом з Юрієм Сергійовичем, головою президії Ради Сумської обласної організації УТМР, провели нам інструктаж з техніки безпеки та правил поводження на полюванні. Шановні мисливці, сьогодні у нас свято – відкриття полювання на пернату дичину. Гостей вітаємо на Краснопільській землі. Бажаю всім здоров'я, успіхів і всього найкращого. Зараз проведемо інструктаж, і будемо готуватись до відкриття полювання. Шановні мисливці, усіх святом, ми цілий рік чекаємо цього свята, відкриття полювання. Саме головне – дотримуватись правил полювання, техніки безпеки. По воді не стріляти, стріляти тільки по летячій цілі. Дотримуйтесь дистанції. Дистанції один від одного, метрів 30-40. Саме головне, щоб від полювання ви отримали задоволення. Для відкриття полювання я пропоную підняти наш прапор Українського товариства мисливців і рибалок і пропоную його підняти почесному члену Українського товариства мисливців і рибалок Лапанову Миколі Івановичу і нашому юніору. Це в нас є Саша Пархоменко, Олександр Андрійович. Хай підніму цей прапор і будемо відкривати. Рівняйсь! Струнко! Струнко! На прапор Українського товариства мисливців і рибалок! Прапор майорить у небі Краснопілля як символ незламності духу та невичерпаної наснаги товариства цього краю. Мисливці спустили човни на воду і готові розпочати полювання. А тим часом Юрій Сергійович проведе нам невеликий екскурс в історію мисливського руху Сумщини. Розкаже про проблеми, з якими стикаються мисливці, і, звісно, не обійшлося без мисливських посмішок. Юрій Сергійович, у мене перше питання, скільки ви років вже займаєтесь цією справою? І я так думаю, що з самою улюбленою справою. Значить, офіційно я працюю із 1983 року. У 83-му році я був обраний головою Сумської районної організації. 12 років я пропрацював головою Сумської районної організації, а весь остальний час по сьогоднішній день я голова обласної організації Українського товариства мисливських і рибалок Сумської області. Любов до полювання.
Воно ж не просто так з'являється. Значить, я вам розкажу. Мені було 4 роки, бігав на річку, у нас річка Сумка в Сумах, і бігав ловити рибу. Поймаю там гірчачка, поймаю там якусь верховодочку, і несу, мама, піджарь. І я з тих пір полюбив рибальство. Значить, ну були вже трошки більші хлопчаки, у бабушки свиснеш кошолку, яка прийшла з базару, і пішли схрупать. Ну, поймали там окунця, поймали линочка карасика. Де побільшого, значить, у бетончик. Де маленькі, витягли із водорослями і по одному ж викидаємо воду. Нас ніхто не вчив, це генетично. У нас було привито, що воно хоче жити, його треба випустити у природу, у річку. Пішов я до рядів радянської армії, служив в Остре, в учебці, потім в Ворошилограді, на сьогоднішній день Луганськ. Був наводчиком танкової пушки. Ну, день стріляємо, вечором постріляли. І цілу неділю ми займаємося підвозкою там харчів для механіків водіїв. Часу було немало. А в нас був начальник штабу Шаталов, той рибачив. І рибачив, значить, сітками. Мені вже так-то служба надоїла, кажу, товариш майор, можна мені з вами на рибалку? Та каже, а ти можеш сітки ставити? Я й в очі їх не бачив, які сітки. Камбра із Т-40, значить, із трактора, унизу мішок підв'язаний, і ми виїхали. Виїхали, поставили сітку, значить, ну, поймали десь 30 карасів. Він так. Приїхали, каже, так, 10 штук командиру полка, ухи навариш, нажариш, і вечором вже ж будуть вечеряти офіцери. Я, значить, до командира полка приношу, значить, 10 штук карасів, кажу, товариш полковник, майор Шаталов передав. Каже, дай Колі водію, хай кине там в бардачок. Коля скинув бардачок, через 5 хвилин я прихожу, Коля, дай ті карасів, тому що в бардачку вони пропадуть, а мені нічого варити, там жарить парить. І з тих пір я почав, як кажуть, займатися кулінарією і рибацькою, і мисливською. А взагалі, прийшовши з армії, мене залучив до полювання мій кум Нелін Анатолій Андрійович. Ну, спершу мені дали одноствольну рушницю, дали патрон із кулею, а полювання було на копитник. Я стою, значить, ну, стріляємо, кажу, зайця там, копитник, і щось торохтить по лісу, воно ж наст сніговий. І думаю, вроді як слон біжить. Я вже приготувався, стою, а тут зайця два. Ну, я, звісно, два зайця промазав. Вони там добули кабана, мабуть, кілограм 250, не менше. О, це солідний трофей. Солідний трофей. І з тих пор я, як кажу, займаюся полюванням. І не шкодую цим, хоч багато, як кажуть, у нас, як кажуть, палки в колеса ставляють. Багато різних організацій, але моя задача і задача нашого колективу – це пропаганда культурного мисливського життя і нести культуру мисливства в маси. На сьогоднішній день вся Западна Європа популяризує мисливство у своїх державах. Я бачив слайди австрійські, де святкують свято Святого Губерта. Несуть оленя, несуть там кабана, несуть дичину, приїздить прем'єр-міністр, приїжджає духовенство верховне. І ми бачимо, що люди піклуються про розвиток мисливського господарства. Чому? Тому що це одна із частин культур любої держави. На сьогоднішній день ви відкрите любу таку достойну книжку кулінарну, і там написано приготування птиці там і дичі. Значить, дич повинна бути на столі? Повинна бути на столі. Звісно, звісно. Тому що це культура любої нації. Я вважаю, що наші українці, псевдоекологи, роблять пагубну справу, які хочуть за те, що вони отримують закордонні гранти, хочуть знищити наше мисливство в Україні. Я думаю, що нашому керівництву Верховному треба подумати над цією справою і все-таки дати можливість розвиватися мисливської галузі. Колись, ну, в 2001 році було полювання відкрито на перельотного гуся. Ми виїжджали, було культурне полювання, ніяких там не було браконьєрства, ну, люди отримали задоволення. Потім Верховна Рада закрила зв'язку з тим, що Бернську конвенцію підписали, закрили, значить, це полювання. Ну, полювання можна ж відкрити і на селезня, крякових качок. Я наблюдаю, скільки, що селезні більше шкоди роблять, чим хижаки. Селезні в погоні за самкою, там десятками, вона одна, їх там десятки. Вони розвалюють гнізда, розбивають ці яйця.
Це просто кошмар. Хто не бачив цього, просто, ну, це дуже страшно. Тобто вони знищують кладки? Звісно, знищують кладки. Чим більше особі, тим менше потомства. Саме головне, що у природі є таке поняття «спишка віда» на російській мові. Коли більше оптимальної чисельності любих видів, вони починають хворіти. Починають хворіти там і миші, і птахи, і зайці, і вовки. Всі буквально хворіють, розумієте? Оце біда. Регуляція повинна бути, щоб вона була не більше той чисельності, яка повинна бути, як кажуть, на території певних мисливських угідь. Ну а так, ну що, наші мисливці, наші районні організації все роблять для того, щоб зберегти, відтворити мисливську фауну. Заготівлю проводять зернових, двійників, корня бульбоплодів, те, що регулює закон України про мисливське господарство і полювання, ми, кажеться, вкладаємося в ці норми. А то ще й більше, люди більше, кажуть, сіють поля, сіють, кажеться, там і буряки, там, ну, в кого що є, яка можливість, все це робиться, розумієте? Юрій Сергійович, у мене ще таке питання. Перевага до якого полювання взагалі у вас лежить? Бо я знаю, є мисливці, які от перевага до пернатої дичини. Полювати на пернату, є на копитних, є чисто на зайця. А у вас яка перевага? Ви знаєте, значить, я скажу вам чесно, я люблю полювання любе. Починає полювання від пернатої дичини, полювання на голубів, там, на перепілку. Ну, поки я міг бігати, хорошо, це для мене було, як кажуть, шедевр мечтаний. Да, любив полювати і люблю на зайця русака. І взагалі люблю любе полювання, на копитних. Саме головне в полюванні – це хороша команда, хороші порядні люди, які приносять задоволення, щоб ти після полювання цілий рік, а то не тільки цілий рік, а все життя, як кажуть, згадував про те, яке було полювання, які були люди. Понимаєте, у нас дуже багато порядних людей. Було і є на Сумщині, які приїжджають на полювання. Просто з ними приємно поспілкуватися і провести час. А ще люблю мисливську кулінарію, щоб іще приготувати із тої дичини, які добули, і ще, кажеться, приготувати хороші блюда. Трофейне блюдо. Да, у мене на сьогоднішній день, я не буду фасатися, але у мене на сьогоднішній день більше 300 екземплярів кулінарної літератури. О. Я пишаюсь тим, що я вмію і, кажеться, приїхати на полювання і моїм друзям, моїм колегам приготувати той кусок дичини, яку вони уполювали. Це для мене теж є друге полювання. Ну що ж, Юрій Сергійович, я дякую вам. І я вам скажу, є кому, на кого рівнятися, особливо молоді. Дякую вам ще раз. І хочеться передати після себе свою естафету нормальним, порядним людям, які будуть продовжувати наше починання моїх попередників на майбутнє. Дякую. Дякую вам. Наше свято продовжується. Погода тішить нас, і цей день неначе був створений для того, щоб провести його просто неба у компанії старих та нових друзів. Новий сезон ми крокуємо зі старими перевіреними друзями з торгівельною маркою «Граф». І, звісно, «Граф» підготував щось особливе для цього дня. Тож давайте детальніше розглянемо новинки від цієї торгівельної марки, в якій я наразі екіпірований. Маємо зручну та стильну сорочку на гудзиках, що має елегантний стиль. І тканина просякнута шаром, яка дає додаткову стійкість до впливу сонячного випромінювання. А пропитка антикліч говорить сама за себе і спрямована на те, щоб уникати неприємних несподіванок. Сорочка має дві кишені на блискавках та манжети на гудзиках з можливістю швидкого регулювання. Під час додаткових подорожей ви обов'язково оціните надійну вентиляцію кишень, задньої частини сорочки і області під пахвами. А оригінальні чоловічі штани «Граф 712» універсальної моделі, які оздоблені великими практичними кишенями, приємно здивують вас своїм стриманим дизайном.
Класичний крій в поєднанні з оливковим кольором, регулювання талії, місце для пояса – все для комфортного носіння. Тканина, з якої виготовлений граф 712, має підвищену щільність завдяки поєднанню бавовни і еластичними волокнами. Так, завжди приємно відчувати підтримку друзів, і разом з торгівельною маркою «Граф» ми крокуємо далі. Тож ходімо. Розпочалася активна фаза полювання. Мисливці займають зручні позиції, і коли в небі з'являється перната дичина, відкинувши зайві хвилювання та приборкавши емоції, вони роблять перші постріли. І як результат маємо перший трофей – Андрій Андрійович з полем. Ну що, шановні телеглядачі, сезон полювання на пернату дичину розпочався. Вже йдуть інтенсивні постріли з усіх боків, але поки що в нашу сторону качвана летить, але все ще попереду. Попереду нас, на нас чекає ще вечірній льот. Ми ще думаємо якось спробувати на перепела, але ми ще спробуємо. Це поки що ідея. Бо у нас є в нашій компанії ще дратхари, Епаніол Брітони, це вже буде за бажанням. Але те, що я зараз бачу, те, що відбувається тут, та маса качок, яка тут літає, я думаю, що перспективніше залишатися поки що тут. Але те, що якби відбудеться, ви будете свідками. Тому залишайтеся з нами і спостерігайте за нашими подіями. А ми пильнуємо. Як бачите, знімальна група телеканалу «Трофей» також не пасла задніх. І маємо в своєму активі трофей. Залишилося лише підібрати його в очереті. Ранок змінює ніч, і другий день нашого перебування на Сумщині розпочинається з активних дій. Карпе дієм, як казав староримський поет Горацій, тобто лови момент. Мисливці намагаються підняти качву у небо та неквапно обходять прилеглу територію. І коли птах виходить на потрібну дистанцію, мисливець робить влучний постріл. Микола Андрійович з полем. Зустрівши ранковий літ качви, ми крокуємо до табору, де Юрій Сергійович чекає на нас дійсно історичними документами, фотографіями з далеких часів заснування та розвитку організації УТМР Сумського краю. І, звісно, це буде супроводжуватись змістовною розповіддю. Ну що ж, другий день полювання вже розпочався, і я мисливців можу привітати з полем, так як були добуті і качва, і та ж сама лисуха. Але зараз більш змістовна буде у нас розмова, так як я бачу, тут є історичні фото
про які цікаво дізнатися не тільки мені, але й нашим телеглядачам. Значить, у 21-му році наша організація, Всеукраїнська рада УТМР, буде відмічати 100-річчя із дня її заснування. Але ж заснування це робили наші попередники Сумської області. Це була область, яка дала багато стрільців, стендовиків. В 30-ті роки, значить, наша Сумська область держала перші місця на змаганнях по стрільковому стенду. Ну, один із перших голів обласної організації нашої був Луньов Микола Ілліч. Це 30-ті роки. Процвітав стендовий спорт. Ось світлини, на якому, значить, відображені робота стенду сумського. Значить, парад мисливців на Соборній вулиці в день полювання, відкриття полювання. Це голова обласної організації тоді Луньов Микола Ілліч. І ось він з собаками, з трофеями. Це теж на якомусь джипі старинному. Це 39-й рік. Це 30-ті роки. 30-ті роки, так. 39-й рік. Да. Ну, після війни, значить, у мене ось світлини є. Був голова обласної організації Лющин Ігор Володимирович. Угу. Да. Ну, і з ним приключилась така історія. Колись приїздив сюди в Суми Сидор Артемович Ковпак. Нічого собі. Ну, да, приїхав, значить, на полювання у Путівлі. Ну, пополювали, він там відстріляв десь 5 поросят. І Люсін приїжджає, значить, з протоколами складати протокол на Сидора Артемовича. Ну, його охоронець каже: Сидор Артемович, каже, приїхав якийсь мужик, хоче на вас составити протокол. Так що будемо робити? Ну, він хапнув вже трошки самогончику, каже: так, розстріляти. Так Люсін на мотоцикл поїхав, нема Люсін. Значить, Люсін построїв наше приміщення Сумської обласної організації, міської організації. У 61-му році, значить, здали об'єкт в експлуатацію. По сьогоднішній день наша організація знаходиться в цьому приміщенні. Після Люсіна, значить, обласною організацією керував Герой Радянського Союзу Іванов Петро Платонович. Угу. Да. Ну, я бачу, да. В основному це військові. Так, да, так. Да. Ну як, військові, відставники, ну ті люди, які воювали, просто війну. Трофименко Віталій Григорович, якого я поміняв після його смерті, царство небесне. Дуже порядна людина була, оце його світлина. Ну що я хочу сказати, ці люди зробили дуже багато для розвитку нашої організації, мисливського господарства Сумської області. І ми кожен рік, як попадаємо на полювання, ми завжди вспоминаємо їх добрим словом. Поминаємо, чарку вип'ємо за їх пам'ять. Це дуже були порядні люди, які оставили після себе великий слід, який ми продовжуємо нести як естафет. Але я бачу, у вас ще є фото з якимись трофеями, такими навіть історичними. Так, я зараз вам покажу. Це наші... Ось. 60-ті роки, значить, полювання на лося. Оце Луньов Микола Ілліч із вовками. Це первинні колективи, да, ще тих часів? Ну, да. Первинні колективи були. Значить, ось, зараз вам покажу ще світлини 29-го року, 30-х років. І ну, що... Тут я бачу солідні люди. Да, і що хочу зазначити, ось 29-й рік, округовий з'їзд в УСОРМ, 25 травня 29-го року. Що хочу відзначити, що оці світлини війшли у наші історичні буклети, які випускала Всеукраїнська рада, можна сказати, 50% це наші сумські світлини, які предоставив колишній партизан. Був Рибалєвський Володимир Семенович, був заступник голови справ по ділам партизан Верховної Ради. Да. Значить, а він дружив із Трофіменком Віталієм Григоровичем. Був зятем Луньова, першого голови обласної організації. Бачите, ціла династія. Да, і в 14 років значить, він украв у німців під воду із
зброєю і доправив до Медведєва, значить, партизанський загін. Ну, ми теж з ним дуже дружили, дуже порядна людина була. Так що нам, сумчанам, є чим гордитися нашими предками, які дійсно вклали свій вклад і в велику перемогу, і вклад великий, значить, у розвиток нашого мисливського рибальського господарства. Це от дивишся програму «Трофей». Я утром вранці дивлюся програму «Трофей» і вечором лягаю спати, теж лягаю. Мені дуже подобається рибалка з Юрієм Петрашем, значить, Семен Олд, він же ж Олег Анатолійович. Ну, дуже хороші програми «Трофей». Що хочу зазначити, що у нас на сьогоднішній день таксація пройшла. Звіря, звіря набагато, кажеться, більше стало, ніж прошлий рік. Понимаєте? Mm-hmm. Так це заслуга чия? Зоозахисників чи наших мисливців, які за свій кошт купують корми, значить, за свій кошт придбають ГСМ і проче, сплачують членські внески. Це все робиться за рахунок наших членів товариства. Ми з держави ні копійки не брали ніколи. І ніколи, кажеться, і не візьмемо. Ми працюємо на своїх коштах і на благо наших членів нашого товариства. Юрій Сергійович, я дякую вам за історичну розповідь. Дуже цікаво. І дякую вам за гостинність. Служу українському товариству мисливців і рибалок. Дякую. І я вам дякую. Веселі компанії завжди і веселе фото. Тож, як по традиції, фото на пам'ять.